Всім привіт, дорогі друзі, з вами Мотор Сервіс. Сьогодні у нас в роботі головка від Євро 5 Мана. Значить, головка пройшла не 300 тисяч кілометрів, а десь приблизно 500-700, тому що сьодла вибиті. Клапанами почистили і шліфанули, сьодла ми будемо підрізати. Випускні сьодла ми вже попідрізали і попритирали. Я вам хочу вже показати, як ми будемо підрізати на впускних. Різець у нас фірменний, від міри. Ширина фаски 2 мм, угол 30 градусів. Ставимо його в головку і його виставляємо. Різець виставляється від клапана. Значить, взяли ми приспособу, виставили на край клапана, тепер ми можемо виставляти сам різець. Значить, ми бачимо наших три угла і де наша буде фаска на самому клапані. Ми зараз виставили і вже ставимо на подрізку сідла. Далі ставимо головку і зажимаємо. Піднімаємо різець, відпускаємо, вставляємо і підрізаємо. Дивимося, щоб наші направляючі не було ні стружки, ні мазути. Значить, виставляємо міру, щоб вона була у нас по центру. Включаємо магніт. Легенько прокручуємо. Щоб пілот крутився легенько, тепер ми піджимаємо гідравлічний центр. Коли ми її виставили, тепер можемо додати сам різець. Додаємо, потихеньку крутимо і підрізаємо. Значить, дивимося, коли у нас починається касання. Пішло касання. І тепер, після касання, ми додаємо потрошки. Якщо ми додаємо багато, наш різець приклине. І якщо хорошо впертий, навіть можна зірвати міру з магніта з тої причини, що у нас немає площадки, на яку лягає магніт, а тут у нас клапана витягнуті. Відповідно, тут площі нема. Навіть якщо клапана вставимо, то магніт на клапана лягати не буде. Тобто, щоб магніт прижався жорстко, сюди треба ставити пластину, на пластину вже ставити міру. Якщо ми ставимо міру на головку, треба працювати дуже акуратно, щоб не підірвати магніт, він не пішов в сторону. Якщо він піде в сторону, тоді ми сідло підріжемо з якимось нахилом на якусь сторону. Буде сідло криво підрізане, відповідно не буде крити. Не буде крити, ми вакуум побачили не криє, потрібно підрізати ще раз. Підріжаємо ще раз, тоді вже клапан будемо занижати нижче. Коли клапан ми занижимо більше норми, норма на різних головках різна, там у одного до 1,3, у другого до 1,5 мм, до 3,2 мм, тоді ми зайдемо нижче норми, нам прийдеться міняти сідло. Якщо ми можемо підрізати з першого разу, акуратно поставили, підрізали і все, вставили клапан, перетерли, подивилися, що вакуум є і головку відправляємо далі в роботу, а не міняти сідло, тому що з першого разу не можемо підрізати. Тепер потрошки підрізаємо. І зараз ми бачимо, що у нас є верхній угол і нижній угол. Середній угол ще не бере. Спочатку, коли ставлять нове сідло, підрізається на заводі тільки одна верхня фаска. Ну, на різних головках по-різному буває з заводу три фаски. В даному випадку в основному йде одна верхня фаска. Вона потім так розклепується, що ми зараз, коли підрізаємо під три угла, ми беремо низ вверх, а середину ще вибрати не можемо. Ну, зараз її виберемо. Підрізали, знімаємо міру, видуваємо і дивимося. Далі, щоб побачити наша фаска клапана, ми просто можемо нанести на клапан маркер, вставити і два рази тернути. І тепер дивимося. Дивимося, що наша фаска посередині клапана. Далі ми клапан притираємо. Дивимося, який вакуум.
І тоді обробляємо далі сідло. Можна ще зробити по-другому. Можна ще не перевіряти на вакуум, на вакуум само собою, щоб побачити, чи ми підрізали сідло рівно, у нас немає ніякого сміщення. Можемо взяти на сідло, нанести маркером рисочки. Взяти клапан і легенько тирнути. Но прокручувати клапан не на 180 градусів, а буквально на 10 градусів вліво-вправо. І коли ми так зробимо, тоді ми зможемо побачити, чи у нас клапан прилягає до всієї плоскості сідла. Тобто буквально там 10 градусів, не на 180. Тирнув. І дивимося. І бачимо, що зі всіх сторін красиво робоча фаска. Тобто нема такого, що з однієї сторони робоча фаска менша, з другої більше, що вона на перекос. Вона зі всіх сторін однакова. Далі підрізаємо всі останні сідла, притираємо клапана. Головка по плоскості не шліфується, бо справа стоїть шестерня. Шестерня розпридбала. Якщо головку ми шліфанемо, то буде виходити шестерня на шестерню. Тобто, якщо шліфувати головку, то на шестерню потім буде зміщати. В даному випадку наша головка рівна, ми її відчислили, кинули на ню плиту. І ми підрізаємо сюди, шліфуємо клапана, притираємо, дивимося, що є вакуум, головку збираємо, ми їм збираємо, віддаємо. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх, всім дякую за увагу.